Вітаю! Ви на каналі StyleTime. В одному відео ми розглядали різні ускладнення в наручних годинниках. І, як і обіцяв, сьогодні розберемося з додатковими функціями, які заховані не в механізмі, а на циферблаті годинника. Пропоную спершу розібратися з різноманітними шкалами, які можна зустріти в наручних годинниках. Почнемо з однієї з найбільш незвичних і рідкісних шкал – глибиномір. Приклад – Oris Aquis Depth Gauge. Це запатентована технологія Oris, що була реалізована вперше в 2013 році. Принцип роботи досить простий, але геніальний. По периметру скла є крихітний канал, у який під час занурення потрапляє вода. Чим більший тиск, тим глибше вода заходить у канал. І за спеціальною шкалою на циферблаті можна считати глибину. Це не електронний датчик і не складний механічний модуль, а чиста фізика. Звісно, такий індикатор не замінить професійний комп'ютер для дайвінгу, але як додаткова і ефектна функція у механічному годиннику виглядає дуже круто. А тепер, мабуть, найпоширеніша шкала – тахіметр. Переважно її ми бачимо на безелях або по краю циферблата хронографів. Іноді тахіметр можна зустріти і на звичайних трьохстрілочних моделях, але там він виконує виключно декоративну функцію. Ніякої практичної користі без секундоміра ви навряд чи отримаєте. І взагалі, сьогодні тахіметр залишився радше даниною традиції, а не важливою функцією. Принцип роботи дуже простий. Тахіметр дозволяє визначати середню швидкість на відомій дистанції, найчастіше на 1 кілометрі або милі. Ви запускаєте хронограф на старті, зупиняєте, коли подолали відстань, і стрілка покаже на шкалі вашу швидкість. Наприклад, якщо ви проїхали кілометр за 30 секунд, шкала вкаже 120, тобто 120 км на годину. А зараз трохи практики. Уявімо, що спідометр зламався, або ви пасажир і не бачите приладову панель. Все просто. Звертаємо увагу на кілометрові стовпчики на узбіччі. Біля одного запускаємо хронограф. За допомогою цього годинника Seiko спробуємо виміряти середню швидкість автомобіля на відрізку траси Кропивницький-Миколаїв. Все, що нам потрібно, це зупинити відлік часу біля наступного стовпчика. Тепер просто дивимось на тахіметричну шкалу і отримуємо середню швидкість на цьому відрізку. Тим не менш, деякі виробники вирішують проблему з тим, що ваша швидкість може бути надто малою для стандартної тахіметричної шкали. Наприклад, меншою ніж 60 км на годину. Яскравий приклад Tudor, який останнім часом серйозно захопився велоспортом і навіть має власну професійну команду – Tudor Pro Cycling Team. У них є модель Pelagos FXD Chrono Cycling Edition, де шкала розрахована на 3 кола. Це дозволяє вимірювати швидкість від 20 км на годину. Уже ближче до реалій велополотону. Тим паче, у 2025 році команда Tudor Pro Cycling зайняла 15-те місце в загальному заліку Tour de France. Щоправда, все ж таки складно уявити велогонщика, який на тренуванні обере механічний Tudor замість сучасного велокомп'ютера. А що ж робити, якщо не кожного дня ви літаєте трасою на 300 км на годину? Наприклад, Tissot вирішили підійти практично і додали пульсометр прямо на першу чверть тахіметричної шкали у моделі PR516. Принцип роботи простий. Запускаєте хронограф, рахуєте 15 пульсацій і зупиняєте секундну стрілку. Шкала одразу покаже ваш пульс у ударах на хвилину. А далі вже вирішуйте самі – запускати стрілку знову для виміру швидкості, чи, можливо, краще сісти, відпочити і задуматись, чи воно взагалі того варте. Ще одна цікава шкала – телеметр. Її рідко зустрінеш у сучасних годинниках. Сьогодні таку шкалу частіше можна зустріти в вінтажних моделях – Certina або Tissot. Принцип роботи однаковий з тахіметром.
Телеметр відмірює відстань до об'єкта за допомогою різниці між тим, коли ви бачите подію, і коли чуєте звук. Класичний приклад – гроза. Ви запускаєте хронограф, коли бачите спалах блискавки, і зупиняєте його, коли чуєте грім. Стрілка покаже на шкалі відстань до епіцентру в кілометрах чи милях, залежно від розмітки. Отже, шкали на циферблаті – це не просто декоративний елемент, а цілком робочий інструмент. В наступному відео пропоную розібратися з ще одним функціональним елементом годинників – безелем. Подивимось, які вони бувають і для чого потрібні, та як правильно їми користуватися. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!